В ефірі відкритого вечірній прес-центр. З вами Анна Грабанчук. Допомога постраждалим 14 січня у Дніпрі та діяльність під час війни Товариства Червоного Хреста України. Тож сьогодні в наших гостях Людмила Лашко, голова Дніпропетровської обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Раді вас бачити. Вітаю вас. Також сьогодні в наших гостях Марина Волкова, голова Самарської районної організації Товариства Червоного Хреста України у місті Дніпро. Вітаю вас також, пані Марино. Ну, справді, 14 січня Дніпро був шокований, рани Дніпра досі кровоточать, і ми ще довго будемо про це говорити, про це треба говорити. Величезну роль зіграли волонтери, в тому числі, звісно, Товариство Червоного Хреста України, які допомагали постраждалим, які там були не одну добу на місці. Тож, пані Людмило, з вас почнемо про 14 січня. Ну, без хвилювань не можна розмовляти про цей вибух і про ту ситуацію, яку ми побачили, коли приїхали на цей вибух, буквально в першу годину вибуху. Наш загін швидкого реагування, це наші волонтери, загін в нас навчений наданню першої домедичної допомоги, першої психологічної допомоги, він повністю має оснащення, все, яке треба для надання першої домедичної допомоги. Він прибув, і обласна організація прибули на місце вибуху. Що ми побачили, це був жах. Це був дим, це була пиль, нічого не було видно. Ми всі засоби індивідуального захисту наділи, бо неможливо було дихати. Це руїни, які ніколи такого не бачила і не вкладалася в голові, як таке може бути. Це люди, особливо, які постраждали, які просили допомоги. Наш загін швидкого реагування допомагав нашій службі ДСНС. Вони надавали першу домедичну допомогу, першу психологічну. Також евакуювали загиблих. Ми евакуювали 5 осіб загиблих на цих руїнах. Також надавали допомогу, виводили людей. І коли почали вже перших, яких вдалося врятувати, виводили з завалів, виносили, виводили. В близлежащих під'їздах цього будинку, які теж постраждали квартири, людей треба було евакуювати, і наші волонтери загону швидкого реагування надавали інформаційну таку підтримку, вони виводили людей, показували, куди треба йти на евакуацію і що треба робити. Бо був шок, була біль. І це було нестерпно дивитись на це. Я пам'ятаю в перший день, коли ми там були, на лавочці жіночку. Вона сиділа і дивилась, тяжко казати про це, без всяких емоцій, вона була в шоці. Я підійшла, кажу, що можу вам допомогти, що? Вона каже, у мене там син на 7-му поверсі. Оцей жах я буду пам'ятати, мабуть, довго. І то, що ми там побачили. От. Але в першу добу ми навіть собачки кінологічні надали першу допомогу лапку, там наші волонтери їй надали допомогу першу домедичну. В першу добу ми привезли намет Червоного Хреста. Ми в першу ніч там його поставили і організували 24/7 цілодобове чергування в цьому наметі з ціллю, щоб надати допомогу всім потерпілим. Я хочу подякувати всім небайдужим людям,
всім нашим волонтерам, нашим партнерам. В перші години йшли сусіди з близлежащих під'їздів і домів, які були ще, ну, які не постраждали. Але приносили все, що могли. Вони несли ліки, вони несли теплий одяг, речі першої необхідності, які потребували люди, які остались без нічого. Хто в халаті, хто, ну, жах дивитися на це. І дякуючи їм, ми змогли в перші години, ми взяли свій запас на надзвичайні ситуації, який був в обласній організації, привезли весь, роздали зразу. Це були теплі ковдри, от, це була вода питна і другі речі, які необхідні зразу, гігієна і так далі для людей, які остались без нічого. І люди стали приносити. Настільки багато принесли всього, що в нас, в намет наш, це все, воно просто нікуди було його лежити. От. Ми змогли, дякуючи нашому населенню волонтерів, всіх одіти, розвести в ті три евакуаційні пункти, куди людей евакуювали, в дві школи і штурм. І там теж багато людей туди несли. І ми ще змогли 8 багатовантажних машин відвести цього одягу на Яворницького 93 в наш волонтерський центр міста Дніпро. І думаю, що цей одяг і взуття – це все згодилось і згодиться ще нашим людям, які страждають у нас в області з гарячих точок, нашим внутрішньопереміщеним особам. І 7 діб ми чергували цілодобово в нашому наметі. Люди змогли звертатися до нас в любе время доби. У нас був гарячий чай, у нас була термопушка, було тепло в наметі, у нас був генератор. Ну, люди могли і гаджети зарядити, і ноутбук. І ми організували роботу лікаря-волонтера, яка там і приймала людей. Юрист в нас надавала консультації, а також психолог в нашому наметі. І я хочу сказати, що дуже велика подяка нашим волонтерам, нашим громадянам, нашим співробітникам обласної організації і Самарської районної організації, сьогодні Марина Івановна з нами, за їх небайдужість, за їх допомогу і за те, що вони нічого не врахували, а прийшли в перші години на допомогу цим людям. Я особисто дуже велике співчуття сім'ям, які постраждали, хочу висловити. І хочу сказати, що допомога Червоного Хреста, вона не закінчилась. Вона буде продовжуватися в наших пунктах видачі гуманітарної допомоги, про які я сьогодні буду розмовляти, розказувати, де вони знаходяться, які і куди можна звертатися. І цей шок, біль, це треба пережити. От, власне, зараз ми бачимо на плазмі кадри з 14 січня, жахливі кадри. Це перші години після трагедії, після вибуху. Але знаєте, багато хто каже, що 14 січня так було не таке важке, бо 14 січня більше людей живих врятували. Адже вже 15-16 вже, власне, знаходили загиблих. І тут ми бачимо, десь там була вже так палатка Червоного Хреста України. Да. Ну, давайте, ваша колега, пані Марино, вам слово також про 14 січня. Так, ваша розповідь так. Від вас, як про це дізналися, як ви їхали і наскільки важко було працювати? Дізнались з перших хвилин, зателефонувала Людмила Петрівні, що будемо робити. Згуртувалась вся команда. Сказати в одну секунду нічого не сказати. Зараз ж всі перетелефонували і всі були готові йти
на допомогу людям. Та все ж у нас для цього є загон швидкого реагування. Ми знали, що вони там з Людмилою Петрівною. Ми виїхали 15-го в неділю, зовсім рано, ми вже були там. Ми також згуртувалися, взяли все, що у нас було в організації, і медикаменти, і ковдри, воду, все те, що могло знадобитися на першу хвилину людям. Так, звісно, було дуже важко. Не знаю, ми не були 14-го, але 15-го у нас в наметі були люди, ті, які чекали. Чекали, коли розберуть завали. І надії майже не було. Був дим, було дуже гаряче. І всі розуміли, що дуже маленький шанс. Але оці люди, от Людмила Петрівна правильно сказала, ми їх ніколи не забудемо. Ми вложили душу в цих людей, які сиділи у нас в наметі. Ми їх окутували одіялами, відпаювали чаєм, ліками. Вони сиділи стікляними очима. Це було дуже важко, дуже важко. Ми намагались, у нас психосоціальна підтримка, наші волонтери, вони сертифіковані. Вони не відходили від цих людей. Що змогли, ми для них робили. Ну, дивитися на них було дуже важко. Та все ж, з часом людей ставало менше і менше. Знаходили родичів, і люди йшли, як сказати, ну, не можу це правильно сказати, йшли проводжати путь, не знаю, ну, люди йшли, але ж потім люди до нас поверталися. Поверталися, тому що дім розбитий, немає нічого, немає навіть випити гарячого чаю. Це місце їх держало, тримало на місці, і ми людей одівали, обували, кормили, надавали медичну допомогу, надавали ліки, все, що змогли. Також людям всім поясняли, що прийти за допомогою вони зможуть і потім. Ми надалі також будемо надавати допомогу і надалі. Зараз на лівому березі ми також відкрили пункт обігріву. Людям всім сказали, що якщо є така потреба, є необхідність, вони можуть туди під'їхати, і ми завжди зможемо надати їм допомогу. Там в наметі, в нашому, було видано дуже велика кількість і медикаментів, і продуктів харчування, і одягу, і взуття, термоси. Ну, все те, що людям було потрібно на дану хвилину. На дану хвилину. І хотілося, якщо чесно, уклонятись до землі майже кожному із наших людей, які реагували на наші потреби. Якщо щось треба людям, от люди заходять і кажуть, нам би термосу, немає гарячої води, немає нічого. Тільки людям кажуть, що треба. У нас все є. Знаєте, як по мановенню палочки волшебної. Все є. Люди, кажу, ви неймовірні. Хотілося уклонитись нашим людям. Люди неймовірні забезпечували всім, що потрібно. Ну, це там, мабуть, та крапелька того, що ми змогли дати, що ми змогли надати цим людям. Думаю, що ми їм були в нагоді. Останній день ми там були в понеділок. Вже нікого там не було, залишалась тільки наша палатка. Вони були такі щасливі, що ми є. Ми вже зріднились за всю цю неділю. Вони от йшли, от як дому нема нічого, розбито все. І от йдуть в наш намет, йдуть як до рідних людей. Це дорогого стоїть. Це дуже дорого коштує, дуже дорого, що людям є куди йти, є до кого звернутися. Тому працюємо. Да, це було 23 січня. Так. Це останній день роботи нашого намету. Так, ми людей напоїли чаєм гарячих, вони нас дуже були вдячні. Ми також вам дуже вдячні за вашу роботу, за вашу допомогу всім постраждалим. Ми дуже співчуваємо родинам загиблих, життя яких забрала Росія.
Будемо рухатися далі. Давайте глядачам детальніше розкажемо. Власне, Товариство Червоного Хреста України – відома назва, доволі відома, але ж давайте розкажемо про те, як працюєте під час війни зараз. Да. Роботи дуже багато. Ми працюємо на допомогу нашим людям, які постраждали від цієї війни жорстокої. Ми організували пункти видачі гуманітарної допомоги в області, в нас. Це на зараз у нас вже 11 пунктів видачі гуманітарної допомоги, 4 пункти у Дніпрі, у Кривому Розі 1, в Кам'янському, Павлограді, в Новомосковську, в Синельникову, в Нікополі, в Покрові і селищі Покровське. Також зараз ми організовуємо роботу в Дніпропетровському районі, теж роботу Товариства Червоного Хреста. Там теж буде організація наша, будуть пункти видачі гуманітарної допомоги. Ми зустрічалися з очільниками цього району і обговорили вже всі деталі цього. Також Червоний Хрест зараз дуже нагальна, це наша служба розшуку, яка допомагає у розшуку зниклих безвісті, військовополонених, загиблих і полонених, а я вже сказала військовополонених, а також цивільного населення, яке загубилося під час цієї війни. На сьогоднішній день до обласної організації надійшло більше, ніж 2000 звернень з приводу розшуку рідних та близьких. По результатам цих звернень ми заводимо розискні справи. Кому даємо направлення, інформуємо. І розискні справи в нас на сьогоднішній день 370 таких розискних справ. Також ми навчаємо населення наданню першої домедичної допомоги. Особливо в перші дні війни, коли в нас було багато дуже евакуйованих, і люди на вокзалі, дуже було багато людей, черги були на потяги. Наші волонтери прямо на вокзалі, щоб люди якось змогли переждати це время, особливо з дітками, навчали людей наданню першої допомоги. Це дуже користувалось попитом, бо це дуже необхідно кожному. Також в нас працюють програми в обласній організації. Це медичні мобільні бригади. Ці бригади в нас працюють в П'ятихатках, Софіївці, Магдалінівці і Солоному. В состав бригади входять лікар, дві медичні сестри, водій і психолог. Вони надають допомогу населенню віддалених сел, тому населенню і в ті села, де нема медичних закладів, де людям дуже тяжко добратися до ближайшої лікарні чи амбулаторії, в віддалених селах. І крім того, що приймає лікар і надає свої там якісь поради, він виписує ліки на лікування, і тут же безоплатно люди отримують ліки. Тут же на лікування всіх хвороб, які знайде лікар. Якщо треба консультація якогось спеціаліста, перенаправляємо до спеціалістів. От. І почали ці бригади, в нас початок їх роботи з листопада 2022 року. Ось вони працюють вже скоро 3 місяці, але вже прийнято понад 4 тисячі людей, яким надана допомога. Ця робота проводиться в тіснім контакті з Департаментом охорони здоров'я облдержадміністрації. Також в нас догляд вдома, наші соціальні помічники надають допомогу лежачим нашим хворим, які не можуть не виїхати нікуди і залишилися одні. Також у нас
програма психосоціальної допомоги. Наші психологи працюють у шелтерах і працюють із дітками, і з дорослими людьми, надають психосоціальну допомогу. Це і прихистки, програма наша. А програма прихистки ми надаємо допомогу в ремонті шелтерів, в ремонті необхідне, ну тільки приміщень комунальної державної власності, які пострадали від цієї війни. Де повибивала вікна, ми ставимо, ми ремонтуємо опалення і другі поточні ремонти робимо. Це також гуманітарна допомога. Дякуючи нашому національному комітету Товариства Червоного Хреста України, дуже дякуємо їх роботі, що вони можуть залучати стільки товариств закордонних до допомоги нашої країни. І завдяки їм ми можемо безперервно получати гуманітарну допомогу і надавати її людям, які постраждали. На сьогоднішній день у нас от в області 86 громад, всі громади, всі 86 отримали допомогу від нашої обласної організації Товариства Червоного Хреста. Це крім того, що в нас ще працюють оці пункти видачі гуманітарної допомоги. Я хочу сказати, дуже вдячна я нашим співробітникам і волонтерам, попри те, що така ситуація тяжка в країні і в області теж, от Нікопольський район наш, постійно він знаходиться під обстрілами, там працює Червоний Хрест. В Нікополі і в Покрові рядишком. І там є пункти видачі гуманітарної допомоги. І попри все, наші волонтери і співробітники там працюють зараз. І не тільки там, Синельниківський район. Величезна команда у вас, так? У нас команда велика. У нас тільки волонтерів постійних біля 300, а спонтанних 700. Це ті люди, які хочуть допомагати по зову свого серця і душі, які мотивовані, які ну, цього хочуть. Бо є другі люди, є люди, які приходять, побули там недільку-дві і кажуть, це я не можу це робити. Ну, тобто це такий резерв ваш постійний. Да. А якщо виникає потреба, то, власне, ви з ними зв'язуєтеся. І другі програми – це і мінна небезпека, і міжнародне гуманітарне право, і донорство в нас розвивається, волонтерський рух по всім напрямкам нашої діяльності. Теж у нас люди, які хочуть робити, хочуть свій вклад вносити в цю доброчинну справу. І я дуже вдячна всім. Дуже вдячна нашим партнерам, Марина Іванівна. Які партнери нам приносили допомогу в намет даже. Да. Ви організації, помните? Можна озвучити, так. Да, можна озвучити. Да, так, да. Це був директор клініки Гарвіс. Йому дякую. Віталій, ми йому дуже-дуже вдячні. Це вже було на третій чи четвертий день, коли люди, знаходячись на вулиці, сидячи під домом, під будівлею, під своєю розбитою, люди почали хворіти. Хворіти їм треба було гарячого чаю, і дуже була велика задимленість у людей, позакладало ніс, і треба було дуже багато таких медикаментів спеціальних. І коли ми до нього звернулись, то це було, ну, мабуть, протягом часу. Він забезпечив нас медикаментами, ну, чоловік на 100. Медикаментами. Дуже багато. Дуже багато. Чаї, які можна було... Лікувальні. Да, лікувальні чаї, які і температуру збивали, каплі для носу, да, парацетамол. Все, що на що у людей був запрос, ми йому озвучили, і він все це привіз. Дуже ми йому вдячні. Дуже. Ну, тобто, власне, завдяки професійності волонтерів, якщо так можна сказати, всі розуміли, що треба робити, у кожного було завдання, координація, і через це спільно всі, власне, постраждалі, хто потребував допомоги, та навіть хто не потребував допомоги. Навіть такі моменти маленькі, от коли ми там першу ніч, 14-го, були, загін швидкого реагування, дівчата підходять, кажуть,
А ми врятували папугу і котика. Папугу в клітці туди кудись в дальній намет віднесли, хазяйка шукала, знайшла. Папугу дуже дякувала. І котика теж. От, одного ДСНС врятувала, одного Червоний Хрест. А також оцим собачкам, кінологів, які приводили, да, їм вони знайшли такі ковдрочки, укутали їх, бо вони дуже таку роботу проводили тяжку для собак. Вони ноги мерзли, і ноги вони були в шкарпеточках, щоб не поранитися, і вони грілися у цих, лежали в цих ковдрочках і грілися, і навіть не вставали, що ми удивлялись. Грілий собачок. Власне, да, те, як ставляться до тварин українці, це яскравий приклад того, одна з ознак, що нас відрізняє від цієї. Ми дуже чуйні, так. Команда була дуже згуртована. І з перших годин кожен взяв на себе якусь діяльність. От Юля в нас, вона медик, вона зразу стала на медикаменти, розібрала все по найменуванням, щоб знати, щоб якнайшвидше надавати допомогу. Хлопці стали на плівку, дуже потрібно багато плівки, забивали вікна, лоджі, людям холодно. Хлопці стали, хтось став чай робить, хтось став видавати дуже багато гігієнічних наборів, ми дуже багато видали те, що людям було потрібно. І ніхто не казав, що хтось замарився, була дуже велика втома. Втома, ну це вже коли якісь були хвилини розслаблення, ми відчували, що вже ні рук, ні ног нема, але ніхто не сказав і слова, всі розуміли, що там, отам у нас за спиною, там горе. І треба все це робити. І треба людям хоч частиночку чогось давати, щоб людям було хоч крапиночку тепла якогось, допомоги, щоб там людям стало легше. Дуже дякую вам за вашу роботу. Як останню жінку витаскували живу, які були оплески. Так. Це було, ну скільки, троє суток, мабуть. Так, да, так. Да. І вона це ще була жива. Так. Да. Вона не кликала допомогу. І її врятували. Це було щастя, так. Знову ж таки, дуже співчуваємо родинам загиблих. Дуже дякую вам за вашу роботу, за те, що сьогодні до нас прийшли на ефір. Наш час вичерпано, маємо прощатися. Тож я нагадую, що сьогодні в наших гостях була Людмила Лашко, голова Дніпропетровської обласної організації Товариства Червоного Хреста України, та Марина Волкова, голова Самарської районної організації Товариства Червоного Хреста України міста Дніпро. Говорили про допомогу постраждалим 14 січня у Дніпрі та діяльність товариства під час війни. Дякую вам за увагу. З вами була Анна Гребенчук. Гарного вечора.